7,62-мм кулемет ПКМ. Основна одиниця кулеметних підрозділів Збройних сил України. У нас кожен кулемет по штатному розпису має бути на відкидання. 3 на взвод. 9 на роту. 9 на роту, да. Відповідно, там 27 на батальйон і близько 70-80 на бригаду. Так, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що зараз завод Кузьміно-Рибальському передає нашим славним збройним силам, в даному випадку сухопутним військам, озброєння кулеметне на 6 повноцінних бригад. Цей покемончик виготовлений майже повністю на підприємстві Кузьміно-Рибальському, окрім зброї. Все інше зроблено на цьому підприємстві. Цей контракт був запланований ще 3 роки тому, 1000 одиниць на експорт. Так що це зборонити Україну. Сьогодні це дає можливість зборонити Україну. Це піде і на частини Збройних сил, і територіальної оборони, якщо буде прийнято рішення командувача сухопутних сил, і для Чернігова, і для Харкова, і для Запоріжжя, і для оборони Миколаєва, і скрізь, де наші війська боронять Україну від агресії. У нас є кому воювати, є чим воювати. Ми на своїй землі, ми свого не віддамо. Вони кусають, ми відгризаємося. Перемога буде за нами. Спільної. Дякую вам всім. Перемоги. Дуже дякую. І вам дуже дякую. Спасибо.